А ви знаєте, що ви можете, якщо вони знімають відео, ви можете подати на них в суд? Давай, ви маєте право, щоб вони не знімали відео. Добре, ну добре. Без питань, ми свої права знаємо. Ми також знаємо права. Я по таможні, хто катається, і знаю всі свої права. Добре, я дуже можу все записати. Все, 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 давай, давай, будемо записувати всі разом, так? Так, я можу його, давай. Так же, блин, прокуратура, блядь, оплачена за тобой. А не снимай, ну а нахуй. Витя, что нам теперь? Мы написали. Это чтобы люди подписались, или что? Ваня, там возле магазина камера стоит. Добре, вот именно, если возле камера стоит, она засвечит. Подивимся. Окей, дякую, что сказал. Оце добре, що сказав. Оце дуже сказав. Оце дуже добре. Оце добре. Оце добре. Там всі свідки побачать. Обласна рада. Ану, прошу, прошу пояснити, що сталося. Нічого не сталося. Дмитришин Петро Васильович, так? Так. Все, добре. Ну. Дай камеру ще хлопці в лиці змінити. Такі гарні. Дуже гарні. Ми вас теж сфотографуємо. Такі всі, давай, давай, сфотографіруй всіх. Давай, всіх, такі гарні. А ви опустіть трошки, щоб ваше личко бачили. Дуже гарно. Давайте. Їх розшукає. Напишіть з ним. Їх розшукує міліція. Їх обласна рада. Їх розшукує обласна рада. Де ти поставив? Біля цих цих, там якраз ті поблять ці стопи повибовані. Це припиє першою цією фішкою. Де? Там возле магазина камера вже зафіксировалося. Де-де, покажи. Я зражаю. От, отражателі стоять він. Його отражати. О, і так пішли, пішли, понеслися. Пішли сюди, поїхав, і сюди поїхав, направо поїхав. І сюди заїхав на турі, блін.